Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Зараз ми говоримо про таке. Війна триває. І чи варто очікувати чергового зростання цін? Ми сьогодні говоримо з економічною експерткою та доценткою Українського державного хіміко-технологічного університету Мариною Івановою. Пані Марино, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що ж, скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація з цінами? Чи на все ціни зросли, чи є навпаки якесь зменшення цін в якихось там продуктах або товарах споживання соціального? Ще раз доброго дня. Я звертаюся і до шановних телеглядачів, і шановний телеканал. Так що мене пригласив, так. Що можу сказати з цін і з тих моментів, проблемних аспектів, що цікавлять наших громадян? Безумовно, проблеми виживаємості і взагалі економіки в умовах військового часу – це для багатьох з нас нове. Чому кажу для багатьох з нас? Ці люди, які пройшли вже етап, період, складний період Другої світової війни, взагалі то пам'ятають, але таких же ж безумовно вже мало людей. Тому ми з вами входимо і повністю на собі відчуваємо ось цей період, період економіки військового часу. Відчуваємо повністю. Безумовно, нас хвилюють питання вижити. Питання вижити, вистояти, перемогти, але ж ми розуміємо, що економічний фронт – це не просто економічний фронт, це тил. Це тил нашої країни, наших Збройних сил, і від того, наскільки ми будемо міцно його тримати, наскільки ми будемо обороняти країну, да, хай так буде, зсередини, з боку економіки, багато що залежить. Безумовно, зростання цін, а отже і погіршення соціального становища, ну, турбує наших громадян. Турбує, і це безумовно. Перше питання – це питання цін. Ось ціни зростають. Да, так, ціни зростають. Що можна сказати про зростання цін і з яких боків підійти до цього питання? Ну, якщо ми не будемо дивитися так, що хто що кажуть, які там чутки, які ми, власне, маємо суб'єктивні такі, суб'єктивний такий досвід, суб'єктивні такі спостереження. А якщо ми звернемося з вами до офіційної інформації, це офіційна інформація Державної служби статистики, то ми побачимо досить такі цікаві явища, які корелюють сьогоденням, ну і дають можливість спрогнозувати, як то воно буде. В мене зараз є інформація з сайту відповідно до того, як змінилися ціни, індекс інфляції, тобто наскільки відсотків зросли ціни відповідно до початку 2002 року. Що можемо сказати? Ну, безумовно, ціни зросли. Безумовно, ціни зросли в середньому, як то брати по групі продуктів харчування, безалкогольних напоїв. Ну, в середньому так дещо воно може і помітне, або, скажімо так, зростання помітне, так? Це 24%. Але якщо ми будемо брати зміну цін в розрізі окремих груп товарів, то ми побачимо, безумовно, такі нюанси, які нас хвилюють, і які ми бачимо, насправді бачимо на ринку, в магазині, все ми це в крамницях, так ми це все бачимо. Найбільше зросли ціни – це в нас фрукти 52%, це з початку 2022 року, це овочі майже 84%, тобто да, в два рази. Ну і що стосується продуктів харчування, то це, мабуть, найбільш таке сильне зростання цін. Ну, сезони, да, сезони зростання ми бачимо зараз на овочах, на фруктах. Те, що взагалі-то в нашому розумінні повинно зменшуватися, те, що повинно якось та глас радувати, от така ситуація виходить. Але, що можу сказати, це ситуація саме показова для нашої економіки військового часу. Ось саме це зростання цін на фрукти і овочі. Що ми маємо з вами? Ми маємо окупацію південних наших областей, тобто поставка овочів, фруктів, та сезона, яка створює, ну,
великий пані Мирне, я дуже вибачаюся. Можна трохи вас попросити ближче бути до мікрофону, щоб ми вас гарніше так, чули. Так, ось так, ось так. Будь ласка, продовжуйте. Вибачте, що я вас мені це теж важливо, щоб мене глядачі і почули, і побачили, і взагалі цю ситуацію усвідомили. Ну, скажімо так, з більш оптимістичного боку. Тобто, здорожчання овочів, фруктів – це пояснюється саме економікою військового часу. Інше зростання цін, ну, на продукти харчування, скажімо так, у рамках помірного темпу – це десь 20-25%. Ага. А от щодо, наприклад, молока, сир, яєць, ціни майже не зросли, я правильно так, розумію? Так. Я ось дивлюся і це відчуваю сама як покупець, так, кожного дня. Взагалі-то скупляюся, і ці продукти є в моїй кишені. І я бачу, що 4% зростання на молоко, сир, яйця – це теж така, скажімо, дуже-дуже помітна тенденція і добра динаміка для нас, як споживачів. Ну, тут маю розчарувати. Чому розчарувати? Ми маємо таку товарну групу – молоко, яйця, сир, сировина, на яку буде зростати восени. Це об'єктивна тенденція. Да, так. Скорочується кормова база крупної рогатої худоби, скорочується кормова база. Свій цикл фізіологічний є у наших курок, які ці яйця несуть. Тому сезону ми очікуємо саме подорожчання цієї товарної групи, але ж так було і рік, і два, і три по тому. І це з війною не пов'язано? Ні, це не пов'язано з війною, це саме такі об'єктивні тенденції з сільського господарства. Одяг та взуття, наприклад, нашого виробника. Адже відомо, що багато матеріалів закуповується все ж за кордону і в валюті іноземній. Так, є такий момент стосовно одягу, стосовно товарів, ну, повсякденного вжитку. Це одяг, взуття. Безумовно, зростання цін на сировину, тому що закупаються в нас і сировина, і матеріали, так, в нас мало своєї вітчизняної сировини для цих виробництва цих груп товарів, збільшується ціна. Але ж тут така ситуація. Ціна на вихідні сировину, матеріали збільшується, але ж зменшується попит. І тут ми бачимо прояв такого економічного закону або економічних тенденцій проявлення економіки. Закон попиту і пропозиції. З одного боку зростають матеріальні витрати, тобто ми можемо очікувати зростання собівартості і ціни, так? А з іншого зменшується попит. Ну, зменшується попит, так, це... Бо платіжоспроможність людей також все ж трошки зараз впала. Крім того, що впала платоспроможність людей, так, ми ще розуміємо, що багато наших співвітчизників, вони зараз не на території України, тобто вони за кордоном. І ці речі, які в сезоні, які вони мали придбати, це буде вже не на території України, це буде вже ринки інших країн. Тобто, виклик ось таких тенденцій і того, як ринок пристосується, ми бачимо, що ціни на одяг, взуття, вони майже не змінюються, а статистика нам взагалі каже, що вони на 2% в середньому зменшуються. Тобто ось і таку бачимо тенденцію, ось таку динаміку. Дуже важливо все ж хліб. Чи буде ціна на хліб більше зростати? Ось тут можна поміркувати. З одного боку, в нас такі умови були визрівання хліба. Ну, це, мабуть, мене добре почують і зрозуміють наші глядачі, які мають досвід або відношення до сільського господарства. Так? Та я теж не то, що маю досвід. Я ж бачу, проїжджаючи область, які були в нас хліба. Я бачила ці калося, ось ці лани пшениці, і на них дивишся, і якось це так дуже-дуже приємно стає. Але ж скільки гектарів все так, ж обстрілював кордон нашої області ворог, і ми втратили через російську агресію. І такий урожай, який там був, да, безумовно, його жаль, ну, мабуть, буде зростання цін, але воно таке не катастрофічне і не очікується ось така, знаєте, стрімка тенденція до зростання цін на хліб і хлібобуличні вироби. Але ж, ми ж розуміємо з вами, що Україна – це не тільки споживач хліба, борошно і такої продукції, а ще й великий експортер. Взагалі-то Україна входить до десятки
світових експортерів пшениці і зернових культур. Отже, прогнозуючи те, яка зараз ситуація в Європі, у Європейському Союзі, ну, мабуть, з одного боку розширюються експортні можливості України, експортний потенціал саме до продажу пшениці зернових. Ну, ми допоможемо своїм союзникам. Ну, мабуть, це викликає деяке і зростання цін всередині країни, тобто на внутрішньому ринку. Ну, от воно не повинно бути таким стрімким, помітним і таким критичним для наших громадян. Не повинно. Також дуже населення зараз турбує питання комунальних послуг та можливого підвищення цін. Начебто його не відбудеться, однак всі бояться і так є те, за що боїмося взимку замерзнути. Так, так. Давайте або заспокоїмо, або ні, скажімо, як є наразі ця ситуація. Добре, це питання дійсно хвилює, і воно хвилює не тільки глядачів, так, суспільство, мене особисто хвилює, вас. Кожного так, з нас, пані, так. Ано, це безумовно таке критичне питання. Чому саме ще воно критичне? Наші генеруючі потужності, теплогенеруючі потужності, частина з них залишилася на окупованих територіях. Ті, які в нашій області, в суміжних областях, так, добре вони працюють, велике дякую енергетикам. Взагалі це, ну, безумовно важливий і такий критично необхідний труд підприємств і працівників енергетичного сектору. Але що може бути такого заспокійливого або оптимістичного для суспільства? По-перше, це те, що наш уряд і президент України Володимир Олександрович Зеленський про нас дбають. І, ну, в доброму сенсі цього слова, і це об'єктивно. Я маю на увазі нещодавно підписаний закон. Ось він в мене є, закон про мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення на час бойових дій та на півроку після їх завершення. Цей закон був підписаний 18 серпня 2022 року, і саме цей закон дає нам надію, таку сталу надію на те, що комунальні послуги не будуть такими обтяжливими для нашого бюджету, а отже і не буде відчуватися, знаєте, таке стрімке таяння доходів. Будемо сподіватися, що саме цей момент він нас десь підстраховує, ну і надає впевненості в майбутньому. Так, ми будемо чекати перемоги, але ж розумієте, ще півроку ми будемо з тими тарифами, які зараз є, ось. Наша статистика, добра статистика, куди б ми з нею йшли. Так, що наша статистика каже? Так, з початку року ціни на житлово-комунальні послуги, отже, там, ну, і утримання будинків теж саме, вони зросли на 3,6%. Тобто, ну, зовсім-зовсім це таке помірне зростання було. Воно ще і в січні було, да, перша половина лютого, тому це зрозуміло. Також все ж наразі важлива складова української економіки – це валюта. І вона є актуальною. Скажіть, будь ласка, що з валютами? Ваш прогноз, так, чи буде зростати все ж національний курс більше, ніж 37 доларів? Добре. Це дійсно питання, не можу сказати, що прям воно всіх турбує, але коли замислюєшся над тим, будуть чи взагалі зростати ціни, да, відразу розумієш, що в нас більшість матеріальних витрат у виробництві нашої продукції – це імпортні матеріали, сировина, комплектуючі, таке інше, тобто те, що ми отримуємо за валюту. Навіть якщо ми не підемо зараз от в обмінник щось купляти собі, да, ми будемо відчувати валютний курс, зміну валютного курсу на своїх покупках, на своєму кошику споживчому ми будемо відчувати. І як то ми його маємо відчувати? Тут багато таких моментів є, попереду яких я хочу ось що сказати. У нас зараз економіка кризового часу. Зрозуміло, що над вирівнюванням, над балансуванням цієї економіки працюють не тільки наші, не то що сучасні, не тільки наші вітчизняні економісти. Маємо і допомогу, і пораду, і консультацію
це так воно, як то по логіці є, да, відомих науковців, економістів, практиків сучасності, це мається на увазі нашого, наших союзників, міжнародного співтовариства, ну, тобто цивілізаційного світу, який за нас. От в цій війні цивілізація за нас. Відповідно, коливання, балансировка валютного курсу – це є, в, скажімо так, в завданнях ось цих фахівців, експертів височайшого, найвищого рівня, які вирівнюють нам економіку. Ми можемо сказати тільки про свої більш такі очевидні моменти, які ми можемо спостерігати з валютним курсом. Ну, перший очевидний момент, да, це валютний курс у нас тримається на фінансовому ленд-лізі. Є в нас збройний ленд-ліз щодо зброї, безумовно, велика подяка нашим союзникам, але крім ленд-лізу зброї, в нас є ще й фінансовий ленд-ліз. Тобто фінансова допомога, вливання в економіку, яка стабілізує ситуацію. І ось наскільки цей фінансовий ленд-ліз є потужним, наскільки він є таким обґрунтованим і зрозумілим, ось такий ми маємо валютний курс. Ну, я можу сказати, що навіть і не можу, як то скажемо, дуже критикувати ні дії уряду, ні взагалі на життя жалиться. Що у нас перед війною було? В нас перед війною був 27, так? Зараз 37. Так, 10 на 27. Ну, на 35-40% зрос у нас валютний курс. Для такої ситуації, для економіки військового часу, це взагалі і зовсім не критична ситуація, навіть подальше його зростання у регламентованому такому коридорі, тому що я кажу, що за нас опікується міжнародна спільнота, весь цивілізований світ, це не критично. Чому навіть зростання і ось таке, ну, ситуацію з тим, що долар 37 зараз, я не бачу критичною. Ну, тобто, я так розумію, що в цілому економіка України, попри все, тримається фантастично. Тримається. Наскільки може, завдяки так нашим партнерам, завдяки нашим українцям, які наближають нашу перемогу. Так. Наостанок, чого б вам хотілося сказати, аби всі ми працювали, трималися, боролися? Ой. Дуже, дуже хотілося б побажати таких, знаєте, моральних сил кожному з нас. Так, ми з вами знаходимося зараз в тилу. В нас економічна оборона, в нас економічний фронт. Від того, наскільки ми будемо це відчувати, від внутрішньої нашої мобілізації і допомозі нашій армії, нашим Збройним силам України, хай хоч чимось, хоч малим, хоч теж, ну, я не можу сказати, що всі мають займатися волонтерською діяльністю, але ж допомога навіть у малому, вона надає загальної перемоги і надає переваги нашому суспільству. У нас дуже сильне суспільство, і я пишаюсь ним. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я нагадую, що ми спілкувалися про те, чи очікувати наразі так восени чергового зростання цін, в цілому про економічну ситуацію, економічний фронт в Україні. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Марина Іванова, економічна експертка та доцентка Українського державного хіміко-технологічного університету. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук, дякую, що були з нами.